Як виявляється, є в певних регіонах такі проблеми. В нашому регіоні ситуація стабільна, навіть краще, ніж вона була в минулому, позаминулому році. Якщо ви пам'ятаєте, от журналісти, що в минулому і в 2011-му до березня місяця фактично паспорти не видавались. Люди, які приїхали на Різдвяні свята, були змушені переоформляти, продовжувати старі. Ну, було дуже багато неврегульованих питань. То зараз дуже оперативно спрацювала міграційна служба. З 1 січня – з 2 січня функції по видачі передані нам, і фактично вже з 3 січня відвантаження паспортів і відправка в області відбулася. Якщо була затримка, то це на 2 доби термінові документи, які були здані в минулому році.